Лінія буде мати довжину 223 кілометри приблизно, бо то під час будівництва може бути коригування в ту чи іншу сторону. Основна задача – це збільшення потужності, видачі потужності Рівненської атомної і Хмельницької атомної в енерговузол Луцьк-Тернопіль. На Рівненщині лінія не буде мати підстанції, тут живлення не буде передаватись, тут тільки буде підвищуватися надійність роботи енергоблоків і збільшення потужності, а в свою чергу буде додатковий прибуток у бюджет держави. Лінія проходить по тих трьох областях з максимальним використанням земель тих непридатних, або куди, щоб не було вирубки лісів, щоб не було захід лінії у населені пункти. Лінія в основному буде проходити за межами населених пунктів.